Новочеретинська селищна територіальна громада – це величезна територія, понад 654 квадратні кілометри, на яких розмістилося більше півсотні малих та великих водойм, оточених сільськогосподарськими угіддями. З огляду на такі масштабні володіння, громада дбайливо опікується станом своєї інфраструктури та має мережу сучасних доріг у відмінному стані. Очеретинська громада розташована поблизу значних транспортних магістралей країни. Через ОТГ проходить важлива залізнична гілка зі станціями Скотувата, Желанна та пасажирським вокзалом в селищі міського типу Очеретине. Родючі благодатні землі дали поштовх розвитку сільського господарства, яке на сьогодні є головним джерелом надходження у бюджет громади та основою її економіки завдяки наполегливій праці мешканців та різноманітності агрокультур. Громада повністю відкрита для подальшого розвитку, диверсифікації та інвестування у агросектор. Люди благородної праці на землі тут щедро обдаровані місцями для відпочинку. Це благодатний край поза межами промислових територій. Безліч озер мають потужний потенціал для розвитку сфери гостинності та рекреації. І мешканці громади відкриті до інвестицій у цю сферу. Готові розвивати і покращувати необхідні умови та створювати на Очеретинській землі озер справжній рай для рибалок та сімейних кемпінгів. Та без сумніву, головне багатство громади – це люди. Працьовиті, стійкі, сильні духом, що натхненно розвивають свій край. Сад каменів з усього світу, рукотворний ліс з екзотичними та місцевими рослинами, школи, молодіжні центри, сучасні активно діючі будинки культури та навіть краєзнавчий музей, що має близько 10,5 тисяч експонатів у невеликому селі Новобахмутівка. Все це – діло рук невтомних ентузіастів. Очеретинська громада завжди відкрита для гостей, яким має що запропонувати. Невпинно розвивається та вдосконалюється. Очеретинська громада – благодатна земля на озерах.